В Україні оголосили штормове попередження. Найближчими днями синоптики прогнозують морози, сильний вітер та хуртовини. На дорогах уже ледицю. Вже завтра у східних та центральних областях температура опуститься до мінус 20-25 градусів. На Закарпатті до 15 градусів морозу. Сильні снігопади оминуть лише західні регіони. Кіровоградщину, Полтавщину та Дніпропетровщину накриють хуртовини, попереджає український гідрометцентр. Сьогодні холодно, але без опадів.